В'ячеслав купує квіти на 1 вересня для своєї дитини. За букет заплатив майже 350 гривень. Каже, це зовсім недорого, а традицію дарувати квіти вчителям дуже любить. По мені так, дарити квіти – це класика. Якщо хочеш робити приємно, подари квіти. Не хочеш – не дари. Ніхто не заставляє. Мати першокласниці Наталія купує квіти на швидкоруч. Каже, поспішає до школи. Жінка впевнена, без букету до першої вчительки не можна. Пакетик від цього цвіту обійшовся в 300 гривень. Я вважаю, що це вполне приємлива сума для таких красивих цвітів. Тому що цвіти зараз на 1 сентября стоять намного дорожче чомусь. От, ну, я вважаю, що учитель заслуговує бути окруженим цвітами від всіх своїх першоклашок. Чи наживаються продавці квітів на дитячому святі? Аби перевірити це, ми провели невеличкий моніторинг. Поцікавилися цінами на букети в останній тиждень серпня та в день свята. На маленькому ринку в центрі Дніпра продавці запевняли, ціни не піднімали, бо все одно немає попиту. Ми нічого не піднімали, у нас дешево. Скільки розлічки у вас стоять? 5, 10, 15. Це свої домашні розлічки. За тиждень до свята у квітковому магазині ціни на букети коливались в такому діапазоні. Букети, смотрите, от 150, ну і, звісно, максимум – це 500-600 гривень букет. Натомість 1 вересня ціни підросли. Ось такі букетики починають від 200-300 і вище. Вартість найбільш популярних квітів в павільйоні незмінна, кажуть продавці. На День знань попитом користувались букети до 200 гривень та квіти в кошиках. Найпопулярніші – хризантеми, астри та еустоми. Астра стоїть 20-25 гривень за одиницю. Розочка – від 20 до 45 гривень за цвіток. Еустома – 40-50 гривень. Найдешевші букети у квіткарів на стихійних точках торгівлі. Люди кажуть, вирощують квіти вдома, тож ціни в них помірні. 40, 35, 50, 60. Недорого. 50 гривень. А зачем повисати? У людей грошей нету, щоб повисати. Та й тут ми знайшли досвідченого продавця. Каже, ціни не піднімав, та тільки вимикається камера, розмова геть інша. Ціни на будь-який праздник, я вже піднімаю. На будь-який праздник. Як би сурово люди не жили, ціна... Ну, а ви теж піднімаєте ціни? Ну, в принципі, так? Ну, чуть-чуть же, так? Тож не дивно, що деякі батьки від першовересневих цін просто в шоці. Ціни на цвіти на сьогоднішній день достатньо цікаві, з учетом, що букети такі от красиві, там порядка 1000-1500, це солідно. Дорого, звісно. От і еустоми, які как бы зараз дуже такі, вони по 60 гривень, рози були і по 80, і по 70 штучка. Тож в День знань квіти можна було знайти на будь-який смак та будь-який гаманець. Олександра Філь, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».